Меджліс допоможе створити робочі місця на Херсонщині, де мешкає багато кримських татар. Про таке заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв під час зустрічі із громадою Новоолексіївки. До місцевої мечеті прийшли десятки людей, аби обговорити нагальні питання – від збереження рідної мови до майбутніх президентських виборів. Але найбільша проблема, яка турбує громаду – це безробіття. Есть категория людей в крайне тяжелом материальном положении. И просили они нас помощи. Мы сказали, что тут региональный меджлис должен провести обследование, посмотреть. Ну, все вот эти трудности исходят из того, что нет рабочих мест. Людям нечего зарабатывать и очень мизерные, скажем, пенсии. Нужна какая-то дополнительная помощь. Ну, я и говорил, что мы сейчас рассматриваем вопрос о создании рабочих мест здесь. Ну, а в конкретных случаях, кто там тяжело заболел или еще что-то, конечно, будем оказывать такую экстренную помощь тоже.